Це випускник 12 класу 33-ї Хмельницької школи Віталій Овод. Не чує, але вміє мислити стратегічно. Шахіст зі стажем. Нещодавній призер світового шахового турніру для дітей з вадами слуху. Я здобув 4-те місце на змаганнях. Міг би і краще, але була помилка. Буду тренуватися, щоб покращити свої результати. Тренер з фізичного виховання. У майбутньому хочу бути тренером з фізичного виховання. У цій особливій хмельницькій школі вихованці мають змогу знаходитися від ранку аж до 6-ї вечора. І не лише здобувати знання, а й розвивати творчі здібності, малювати, танцювати і навіть співати. На сьогоднішній день в школі навчається 72 дитини. 20 з них виховуються в дошкільній групі в садочку. На цей рік ми випускаємо всього 9 випускників, які закінчують нашу школу, отримують атестат про повну середню освіту. Навчання здійснюється за 12-річною програмою. Стільки ж займається плаванням випускник Вадим Гусар. Цьогоріч хлопець вступатиме до одного з хмельницьких вишів. Перші, другі місця займав з плавання. Планує вступати в Інститут України. І здобути професію реабілітолог. Останній дзвоник пролунав, попереду відпочинок. Чимало дітей 33-ї школи вирушать до літніх таборів, зокрема Буковельського «Артеку» та Одеської «Молодої гвардії». Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.